Доброго ранку. Нарвала букет собі на роботу у вазочку. Такі гарні нарциси повні. У мене свекрухи були такі кремового кольору, бежево-кремового. Говорю, дайте мені. Вона каже, вже нема. Вони мені не сподобались. Я їх викинула. Мені такі вони гарні. Ніжні. Отак от, дівчатка. Так що я до вас з букетом нарцис. Закінчився лак для волосся. Ой, чолка тепер пухнаста дуже. От так. Доброго дня всім. Пішліть мій день, мій влог. З весною. Щось ця рання абрикоска не хоче цвісти. Вона завжди була ранньою, а це немає. Пташок вам спів. І півнів. Починається новий день. Розквів персик, подивимося, що буде з нього в цьому році. Він у нас 3 роки вже плодоносить. Перший рік були гарні плоди, другий раз теж гарні, але менше. Подивимося, що буде в цьому році. Хоча відомі садівники говорять, що коли садиш перший персик, він починає родити, зразу сади другий, тому що він схильний до хвороб, щоб бути з персиками. Але ми ще не садили. Такі приємні ранкові звуки весни і пахощі, що не хочеться налажувати і музику в відео. Нехай буде такий ранковий супровід. Неймовірно пахнуть первоцвіти, квіти, кущі. Моя бабуся говорила, повітря таке. У травні хоч на грінку намазуй. Дійсно, пахощі, не потрібно ніяких і парфумів. Роблю букетик. Щось в мене нарциси невисокі, а мій букетик, моє вазончик мій високий. Ну, хай буде так. Якось так поправлю зараз і буде така в мене краса на роботі. Принесли ознайомитися з каталогом фармації. Уже Фаберлік не займаємося. Буду дивитися, що тут та як. Кому буде потрібно, дівчатка, звертайтесь. Буду підписувати угоду консультанта і займатися. Тому що на роботі запитують, де можна знайти помаду, де можна купити у вас у місті шампунь якийсь, нема смаркет, але крім Аврори, в нас нема нічого такого. Так що буду займатися зараз вивченням каталогу. Ну, гарні. Зараз така пора. Їдеш містом на велосипеді чи йдеш. І такі пахощі, як говорила моя бабуся, таке повітря хоч на хліб намазуй. Аромати, пахощі. Ось така. У мене вийшла краса. Буду приступати до роботи. Сьогодні буду займатися просуненням цього красення, мого джемперка. Принесла собі на роботу, підняла петлі і зараз буду в'язати. От. Так. Як він мені подобається, вже не терпиться його пошвидше дов'язати і носити. Поки погода в нас така сьогодні. Вроді трішки пасмурно, але прохолодно. Ось такий універсальний узор. Нібито й ажурний, але не дуже просвічує. Буду зараз, дівчатка, працювати над цією красою. Привіт-привіт, дівчатка! Показую свої просунення по в'язанню.
Учусь. Це в мене великий зразок. Учусь в'язати крючком, в'яжу наволочку, як я вам вже показувала. Ось така в мене наволочка. Трошки вона в мене як фолдить, ну нічого. Це в мене мій такий зразочок. Мені головне зрозуміти принцип роботи. Дов'яжу його тут, почала в'язати просто звичайними такими стовпчиками і просуваю далі. Скільки мені вистачить, бо напевно мені не вистачить і треба буде чимось додати, але це не так важливо. Мене основна моя задача була вив'язати ці помоточку цього джинсу, пустити в роботу. От так, над цим я потихеньку, помаленьку в'яжу. Отакий мій процес. Скажу наперед, що невеликі в мене результати по в'язанню за цей тиждень, того, що в основному не в'язала. Вже потепліло на дворі, є домашні роботи. Я хоч проживаю у квартирі, але в мене є город. Я проживаю на першому поверсі. Є діляночки, є трішки квітів, то займаємося таким. Тут не дивіться, що такі ниточки негарні, ще нічого, нічого тут не ховано. Горловинка виконана в мене. Так, щоб хоч трішки красиво було, дівчатка вам подивиться. Отак, горловинка в мене виконана. Не прано, не парено ще, як воно буде, не міряла. Закрила звичайним закриттям. Подивлюсь, як воно буде виходить уже в готовому роботі. Можливо, розпущу тоді цей рядок і закрию якось по-іншому, можливо, голкою. Поки що. Так, тут зв'язаний в мене один рукав. І я прив'язала другий. Отак. Такі мої просування по цьому сірому такому джемперку. Звичайний такий, базовий, простенький. Все, як я люблю такі базові речі. Це вам я розказала за цей процес. Далі, що я, чим я займалася. Далі я в'язала свій джемпер хакі. У мене тут просунення такі. Дов'язано донизу, закрито, все, не парено, не прано ще. Дов'язала один рукав, я вам показувала. Тут в мене лишилося підняти петлі, зв'язати ще один рукав. Ну, я хочу його випрати. Хочу випрати, щоб потім уже мені дивитися, яку довжину рукава робить, наскільки воно тягнеться, наскільки воно розправиться. Можливо, прийдеться перев'язувати цю резинку. Щось не дуже мені вона подобається, бо тут вона з розпущеної пряжі. Можливо, спасе його прання, і тоді я буду знати, які мої наступні кроки пов'язані цього джемпера будуть далі. От так. Я зараз дозніму це відео і відправлю прати цей джемперок. Буду прати в пральній машині. Я стараюсь підбирати таку пряжу і в'язати такі речі, щоб я могла з ними не заборачуватися. Щоб вони були носибельні, пралися в пральній машині і ніяких сюрпризів потім від них неприємних не прийшлося чекати. Так, мій теж улюбленець. Так склалося, що ці роботи, що в'яжу, у мене плечеві джемпера і всі їх кожен по-своєму люблю. Тут у мене дов'язано, закрито, переду спинка, рукав зв'язаний, закритий, теж тут до половини не парено. Підняла петлі і вдалося мені прив'язати ось трішки рукава на цьому тижні. Бо чекала спиці, освободилися мені, звільнилися з сірого процесу і почала я в'язати цей рукавчик. Дуже полюбились мені ці спиці Аді, але, дівчатка, вони облазять. Трішки там стають жовтіть вони. Вони в мене й недовго, чи то мені так показалося. Ну, ось червоненьке трішки, не знаю, чи вам видно. Ось таке, як мідь, колір мідний на одній спиці. Я їх не відпарювала, як парила. Спиці берегла, не доходила праскою до лески, берегла леску і спиці, ну, щось так, ну, можливо, вони стираються. Ну, і що? Вони мені подобаються.
Що таки у них, можливо, не толік, нічого немає вічного, і будемо до цього по-філософському відноситися. Так, ще що я в'язала? Я в'язала кардиган трішки, зовсім трішки. Просунула кардиган, теж він мені неймовірно подобається. Дов'язувати буду, можливо, не вдасться мені в цьому сезоні поносити, а можливо, хто знає, яке у нас буде літо, яке тепло. Ось на такому у мене воно процесі. Колір передається тут у вас правильно. Він такий оцей, який є. Такий гарний. Він такий благородний, багатий колір. Оце скільки від підрізів я прив'язала. І на цьому всі мої в'язалки закінчили. Що планую, дівчатка, далі? Планую подов'язувати все, що поначинала. Маючи на увазі ці плечові всі вироби. Не буду планувати починати поки що інших. Я хотіла планувати Хейворд, говорила вам, з джинса в'язати, ще якийсь, можливо, ще якийсь легкий джемперок. Але поки що я відложу, можливо, заведу якийсь процес, щоб був в перемінку, і буду займатися вишивкою. Я вам вже її показувала, зараз не буду показувати, як будуть якісь у мене просунення по ній. Вишивка у мене від Чарівної Миті. Пающе в шиповніки. Красиві така. Ні, то там триптих. Пающе в шиповніки є. А у мене магнолія там. Ну, покажу як. Бо вже я вам очі намусувала нею. І після дуже довго я її не вишивала. Після того відео, як знімала спід за час, в якомусь, мабуть, взимку, то більше я до неї не притрагувалась. Того, що потрібен світловий день її вишивати, потрібно місце, в'язання вже повторювалось, більш мобільне йде хобі, його взяв, досів там і в'яжеш. А на вишивку потрібен світловий день, як для мене, для моїх уже, для мого зору, потрібен настрой, потрібно все розкласти і виділити, хоча б там не вдасться, 15 хвилин вишиваєш, там таке не проходить, треба хоча б годинки 2-3 вишити. Так що я вишивки не діставала, позакінчую це все, тоді буду займатися вишивкою. Такі, дівчатка, мої пов'язушки у цьому місяці. Такі справи. Займатимемося вже городніми роботами. Чоловік зоре городи, будемо на днях його садити. У нас зараз поминальні дні, сьогодні в мене неділя, завтра понеділок. Ходимо на кладовище. Тут такі наші справи. Що в нас ще відбувається? В країні моїй йде війна, я знаю, ви, дівчатка, хто дивиться, знаєте. Жертви у нашій територіальній громаді. Теж стався випадок, ховали молодого бійця Збройних сил України. Це дуже важко, це все пережити, молодий хлопець. Такі, дівчатка, наші справи. Ну, боремося з собою, своїми емоціями, йдемо до перемоги. Ми переможемо. Діло за нами, наше діло праве. От такі, дівчатка, мої справи на сьогодні, моє в'язання, моє таке невеличке в'язовлог до вас. На цьому хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому дні, побажати мирного неба, здоров'я, тільки гарних подій, тільки хороших людей на вашому житті, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви жили довго і щасливо. Нам, українцям, бажаю проснутися одного ранку і нам скажуть саму гарну, саму кращу для нашої країни новину, що вже закінчилась війна. Всім цього бажаю. Найскорішого закінчення війни, нашої перемоги, якнайменших жертв, всім миру, добра, всім до побачення, мої любі. З вами була Валентина.